Вітаю глядачів. Сьогодні по замовленню, так сказати, мене попросили зняти відео на Rokar TV 41. Це він виходив в журнальній серії «Автолегенди» номер 180. Вона вже давно вийшла, ця серія. І цей номер також давно вже був, певно, більше року назад. Це такі мікроавтобуси. Серія легких комерційних транспортних засобів, запущених у виробництво в 1967 році. Їх виробляли в Румунії, місто Бухарест. Це такий цікавий мікроавтобусик з такого гарного кольору, розфарбовка гарна. Ну, якість в нього, як завжди в автолегендах. Фари, окремі детальки, дзеркала, щітки лобового скла і стопи ззаду окремі. Ось, все решта вилито і розфарбоване. Салон чорний, там навіть добре всередині не видно. Кермо чорне, салон чорний. Тут вгорі імітація люка. Ось знизу. Видно глушник, імітація катера двигуна, бак, кардан. Шини досить простенькі, колісні диски білі з ковпаками такими хромованими. Такий гарний бус, так гарно виглядає. Ось така цікава моделька. Давайте його подивимось ближче.